Політичний детектив нардепа Антона Полякова цієї ночі знайшли мертвим у таксі. Що відомо про останні години його життя, які версії поліції? Гра на виліт. Новим головою Верховної Ради обрали Руслана Стефанчука. Чи позбавлять попереднього спікера Дмитра Разумкова мандату? Між щепленням та звільненням освітян та чиновників зобов'язали вакцинуватися. Наскільки законний цей наказ і чи багато людей готові пожертвувати роботу? Ганебна інвестиція. Один із найвідоміших британських футбольних клубів у центрі політичного скандалу через угоду із саудитами. Що не так із грошима? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Серцевий напад або отруєння. Цієї ночі раптово помер народний депутат Антон Поляков. Йому було лише 33 роки. Полякову стало зле у таксі. Лікарі намагалися його реанімувати, але марно. Чому помер молодий чоловік? Попередньо за результатами розтину через коронарну недостатність. Окрім того, звучать версії і щодо отруєння. Усі обставини трагічної смерті депутата з'ясував Даніїл Снісар. Близько другої ночі Антон Поляков сів у таксі на проспекті Соборності на лівому березі Києва. Як згодом розповів правоохоронцям водій, пасажиру було зле, його нудило. За кілька хвилин перед мостом Патона через порушення правил дорожнього руху автівку зупинили поліцейські і виявили нардепа на задньому сидінні непритомним. Патрульні викликали швидко, однак після півгодинних реанімаційних дій медики констатували смерть. Загиблий в нічний вечірній час вживав алкогольні напої в одному з розважальних закладів міста Києва зі своїм знайомим. Після чого вони сіли до машини цієї особи і поїхали по місту Київ. Він пересів до таксі. Знайомий Полякова – це Руслан Джамбулатов, помічник народної депутатки Ганни Скороход. Його поліцейські опитали, проте не затримали. Ніхто не затриманий, тому що у нас немає підстав на даний момент до встановлення всіх обставин. Тобто сказати, що це було умисне вбивство, ми не можемо. За фактом смерті нардепа поліцейські відкрили кримінальне провадження. Тіло відразу відправили на судову медичну експертизу. І за попередніми результатами розтину смерті Антона Полякова настала через хворобу серця. На 10-ту годину ранку стали відомі результати розтину. За попередніми даними, смерть народного депутата настала внаслідок гострої коронарної недостатності, гострої ішемічної хвороби серця. Крім того, на цей час слідство очікує результати інших судових медичних досліджень. Також проводяться оперативні слідчі розшукові дії для встановлення обставин настання смерті народного депутата. Висунуто декілька версій. Це хронічне захворювання Полякова, котре могло призвести до смерті, а також отруєння невідомою речиною, як самостійно або невідомою особою. Раптова смерть Антона Полякова шокувала депутатів. У кулуарах обговорюють різні версії. Розглядаються дві версії зараз. Дві версії. Перша – це те, що мені відомо. Це отруєння, що йому хтось дав щось поїсти з його політичної діяльності чи якимись іншими мотивами. І друга версія – це, можливо, алкогольне або наркотичне сп'яніння, яке призвело до таких наслідків. Тобто це вже все встановує експертиза. Антону Полякову було 33 роки. Він потрапив до Верховної Ради від партії «Слуга народу». Але згодом його виключили з фракції через розбіжності з позицією монобільшості. Потім Поляков і сам вийшов із партії, увійшов до депутатської групи «За майбутнє». В Антона Полякова залишилося двоє дітей. Даніїл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Смерть Полякова стала топ-темою і у парламенті. Анна Скороход знепритомніла просто у Раді, коли почула цю новину. А от депутатка від «Слуг» Галина Третьякова шокувала всю країну, бо на звістку про смерть колеги вона відреагувала фразою «одним ворогом менше». Скандал навколо Третьякової та шок від того, що сталося з Антоном Поляковим, якось відсунули на другий план фінальний акт спікеріади. Сьогодні без особливих суперечок, хоч і з критикою, головою Верховної Ради обрали Руслана Стефанчука. Про насичений парламентський день докладно Ксенія Барвіненко. Мінус один ворог. За сім – усе добре. Саме так у фракційному чаті на смерть Антона Полякова відреагувала його колега Галина Третьякова, голова Комітету соціальної політики. І хоча переписка для внутрішнього користування, цей допис Третьякової став публічним. І зчинився скандал. Я хотів би попросити вас, шановна фракція «Слуги народу»,
зробити висновок зі слів пані Третьякової. Вона всім відома відношенням до дітей, до людей, до країни. Я вважаю, що це неприпустимо. Яким би політичним опонентом чи людиною не був пан Антон Поляков, померла людина, звичайна людина. Крім того, наш колега по парламенту. Але Третьякова вирішила не ховати очі від сорому, під вигуки «Ганьба» просить слово. Галина Миколаївна, ви впевнені, що ви хочете репліку, да? У мене два зауваження. Перше зауваження, звідки Замайбах знає про те, що пишуть в чаті «Слуга народу», це раз. А по-друге, коли люди, які борються за свободу слова, яка гарантована кожній людині тут, в залі, Конституцією, і вважають, що вони можуть накидати комусь якісь платки на рота, то мені здається, Галина Миколаївна, що це вам. Зрештою, Стефанчук не витримує і вимикає мікрофон. Життя кожної людини є вищою соціальною цінністю. Так гарантує стаття 3 Конституції України. І давайте припинимо на цьому будь-які спекуляції. А свобода слова в тому числі означає відповідальність за те, що говорить кожен з нас. Та достукатися до Третьякової ні опонентам, ні колегам не вдається. У кулуарах вона заявляє про політичну розправу і тікає з Верховної Ради. А депутати вирішують, як її покарати. Ми сьогодні підписали від цієї фракції листа на регламентний комітет з тим, щоб вони це розглянули та відсторонили її на 5 днів від пленарних засідань. Я вважаю, вона недостойна бути взагалі народним депутатом України. На відміну від Третьякової, інших депутатів новина про смерть Антона Полякова шокувала. Ще вчора не виступав на трибуні, і було, ми бачили, як він переживав за те, що законопроект, який він готував, був пустий зал, «Слуги народу» практично не з'явились. Прийшло 90 всього депутатів «Слуг народу» і провалили закон. І було, ми бачили, як він переживав все. Молода людина, 33 роки, пішов в життя, от, не витримало серце, як кажуть зараз. Трагічна історія. Депутатський мандат у Третьякової навряд чи відберуть. Та й раніше за її некоректні висловлювання, приміром, про дітей низької якості, жодних санкцій не було. Та слуги все ж націлилися видворити одного з депутатів із Ради. Принаймні, такі чутки ширяться в кулуарах. Йдеться про Дмитра Разумкова. Якщо ми говоримо про закон – ні. Якщо ми говоримо про свавілля, ну ми вже різне бачили в стінах Верховної Ради. Згідно закону це неможливо. Згідно того, що хтось може впливати на різні інституції, ну все можливо. Усе через конфлікт між Разумковим та монобільшістю, який спалахнув через деолігархізацію. Хоча офіційна причина відставки – порушення регламенту. Та депутати бояться, що тепер порушуватиме регламент новий голова – Руслан Стефанчук. Його призначили сьогодні, і до процедури є запитання. Саме відсторонення перше Разумкова на 2 дні, воно теж було незаконне, бо на засіданні Разумков не здійснив ніяких порушень. Нам не було вчасно надано звіт Рахункової палати, у нас не було вчасно звіту спікера, що не від нього залежало. А так як зараз призначається це все, ну ми ж розуміємо, хто буде спікером. Ми розуміємо, що нова людина дуже служила і хоче ще більше служити Офісу Президента, але це похорони парламентаризму. Ми вже бачили, що відбувається в залі Верховної Ради, коли головував пан Стефанчук. Ми бачимо, що правила і регламент порушуються, ми бачимо, що опозиція не має слова. Я думаю, що однозначно в регламенті з'явиться опозиція і їхні права, і це має бути, але при цьому вони будуть максимально робити так, щоб закони проходили по скороченій процедурі. Регламент справді хочуть змінити, та монобільшість обіцяє – почують усіх. Впровадити європейську практику проведення так званих дебатів, коли є якесь резонансне питання, і люди просто дебатують, це фіксується на камери, запрошуються не тільки народні депутати, але, можуть, і профільні експерти, і потім після результатів дебатів просто ставиться це питання на голосування. Та поки що депутати
працюють над кадровими перестановками, бо з підвищенням Стефанчука звільнилось місце віце-спікера. На цю посаду є два кандидати – Софія Федина від ЄС та слуга Олександр Корнієнко. Вакансію намагалися закрити сьогодні, та депутати попросилися додому. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Подробиці – телеканал «Інтер». Голові політради опозиційна платформа «За життя» Віктору Медведчуку оголосили нову підозру про державну зраду та сприяння тероризму. Голова СБУ Іван Баканов та генпрокурорка Ірина Венедіктова сьогодні зібрали журналістів та оприлюднили аудіозапис. Йдеться про купівлю вугілля з окупованих територій Донбасу. У справі також фігурують колишні вищі посадовці України та Нацбанку. Прокуратура проситиме для Медведчука заставу в 1 мільярд гривень. Окрім інших доказів, про які ми говорили, ми маємо покази свідків колишніх високопосадовців уряду України та державних підприємств, що повністю підтверджують те, що ви почули зараз на аудіоряді. Ми готові йти до суду як прокурори з цим епізодом. Далі дійсно будемо наполегливо працювати і по іншим учасникам цієї схеми. Ви бачите, що прізвища ми не називаємо, але це поки що. Генпрокурор та голова СБУ повідомили, що Віктору Медведчуку вже вручили нову підозру. Однак адвокати політика це заперечують і заявляють про процедурні порушення. Як усе було? Далі. Скажіть, будь ласка, ви з якою метою? Яке доручення? Доручення. Назвіть це не доручення. Так, да, я ж хотів його озвучити. Та не треба озвучити, ви знаєте, по-чоловічськи зробити доручення. Мова йде про оголошення про підозру, так? Так, про вручення повідомлення про підозру, так. А в якому провадженні? Тому, мабуть, треба все-таки... Викликали сюди, і зараз проводяться процесуальні дії у провадженні, яке заканчується цифрами 0072. У вас яке провадження? У мене інший номер. Нас в іншому номері провадження нас не викликали. Вручіть нам, будь ласка, повістку, ми до вас з'явимося. У партії «Опозиційна платформа за життя» назвали нові звинувачення черговими репресіями, а також намаганням приховати за ними офшорні скандали. Я нагадаю, що Віктор Медведчук зараз перебуває під домашнім арештом. Його адвокати неодноразово намагалися оскаржити цей запобіжний захід, а сам народний депутат та його партія називають справу політичним переслідуванням і всі звинувачення відкидають. Жовта зона і сьоме місце у світі. Кількість хворих на коронавірус в Україні зростає за минулу добу. Плюс 16 тисяч інфікованих. Це на 1000 більше, ніж напередодні. Одужало майже 8 тисяч пацієнтів. Лідер за кількістю нових хворих – це Одещина. За нею Дніпропетровщина, Львівщина, Харківщина та Київ. А от повністю щепили проти ковіду понад 6 мільйонів українців. Вчителі та чиновники мають місяць, аби вакцинуватися, інакше відпустка за власний рахунок. МОЗ оприлюднило наказ зі списком професій, для яких щеплення є обов'язковим. І вже із 7 листопада невакцинованих працівників усуватимуть від роботи. Чи не порушуються права і свободи громадян? І що робити тим, кому імунізація протипоказана? Ірина Марківу дізнавалася. Не вакцинувався – залишився без роботи. Освітяни та представники влади зобов'язані імунізуватися. На це вони мають один місяць, адже саме через цей час набуде чинності відповідний наказ Мінохорони здоров'я. Інформація про обов'язкове щеплення викликала хвилю дискусій серед українців. Одні вважають це порушенням конституційних прав, інші повністю підтримують ініціативу. Я працюю в дошкільному закладі вихователем. Зараз у вимушеній відпустці. І коли виходитиму на роботу, має бути вже вакцинована. Хоч з дитинства в мене алергії на вакцини. Директор повідомила, якщо не провакцинуюся, мушу звільнятися. У нас є затверджений календар щеплень. Без щеплень не беруть садок і школу, і це правильно. До цього всі звикли. А тепер ще і від ковіду вакцина. І всі теж звикнуть, що по-іншому не можна. Ніхто не має права посягати на свободу людини, на її волю, а тим більше, коли це стосується здоров'я і життя людини. По медичних показниках третина людей не можуть вакцинуватися. У МОЗ наголошують, щеплення проти коронавірусу в Україні не є примусовим. Однак у разі відмови від імунізації представники певних професій мають бути відсторонені від роботи на період карантину. Це необхідний крок для убезпечення громадян від поширення інфекції.
Та наказ не стосується тих, кому вакцинація протипоказана. 12 стаття закону про захист населення від інфекційних хвороб, також 27 стаття закону про забезпечення санітарної та епідеміологічного благополуччя населення дозволяє нам це робити. Ця норма не застосовується для тих осіб, які мають абсолютні протипокази. У відомстві зазначають, людина, яка має протипоказання до щеплення, може звернутися до свого сімейного лікаря по медичну довідку. Проте навіть у цьому разі, аби залишитися на посаді, їй доведеться систематично робити ПЛР-тести чи домовлятися з працедавцем про дистанційний режим роботи. Якщо освітяни, як ви кажете, мають протипокази до вакцинації, то, звичайно, вони не мають іншого способу, не мають іншої альтернативи і мають тоді регулярно тестуватися. Натомість юристи кажуть, що в Україні немає статті закону, яка передбачає право на відсторонення працівника від роботи у разі його відмови вакцинуватися. Насправді така норма щодо працівника органу державної влади буде законною. Що стосується вчителів, так, то тут ситуація вона відрізняється. Тобто на них стаття 19 Конституції не поширюється, і відповідно потрібна спеціальна окрема норма, яка може надавати право на відсторонення у випадку відмови від проходження вакцинації. Водночас юристи наголошують, у Конституції України йдеться як про захист прав окремого громадянина і збереження його здоров'я, так і усього суспільства. Тож тут уже кожен вирішує сам – думати про індивідуальну свободу чи піклуватися про благо всього народу. Чи хочете ви, щоб кухар, який є, який готує вам страву, та мав відповідний медичний огляд і відчувати себе у безпеці? Ну, очевидно, що відповідь буде так. В даному випадку держава намагається подбати про усе суспільство. Ярина Марків, Сергій Килимник, подробиці, телеканал Інтер. Третя підозра у справі про напад на журналістів в Укрексімбанку. Йдеться про директора департаменту банківської безпеки Ігоря Тельбізова. Його звинувачують у перешкоджанні діяльності журналістів та вчиненні насильницьких дій. Крім нього, підозри вже мають голова цього банку Євген Мецгер і директор департаменту інформаційної політики Володимир Пікалов. Я нагадаю, що 4 жовтня журналісти прийшли до керівництва державного Укрексімбанку на інтерв'ю, яке закінчилося тим, що оператора скрутили, у знімальної групи забрали техніку і намагалися стерти відео. І майже 10 годин Вищий антикорупційний суд сьогодні обирав запобіжний захід меру Одеси Геннадію Труханову. І зрештою оголосили перерву до понеділка. Одеський голова – один із 16 підозрюваних, я нагадаю, у справі про оборудки з міськими землями. Прокурори САП просять відправити Труханова на 2 місяці під арешт із альтернативою застави у 120 мільйонів гривень. За даними обвинувачів, мер підписував документи і дозволи на оренду або продаж земельних ділянок на аукціоні. І цим завдав місту збитків на понад 600 мільйонів гривень. Вони дають можливість приховати мільйони доларів після контрабанди та зарплати у конвертах. Офшори входять у топ причин, через які держбюджет втрачає мільярди. Тож, як в Україні борються із податковими гаванями і чого не вистачає законодавчій системі, щоб зупинити витік грошей? Розкаже Ірина Розова. Уникнути сплати податків, приховати брудні гроші чи захистити бізнес від рейдерів або ризиків – усе це про офшори. Є негативна сторона офшорів, а є позитивна сторона офшорів. Та все ж зі скриньки Пандори виліз негатив. У світі розгортається скандал, бо виявилося, що можновладці світу ховають свої статки в офшорах. А що в Україні загрожує власникам податкових гаваней? І наші антикорупційні структури можуть сказати ай-ай-ай, лучше в кучі, або можуть провести якусь перевірку по той інформації, яку підготовили журналісти. У самому відкритті секретної компанії за кордоном немає нічого кримінального, кажуть експерти, бо причини на те можуть бути різні. І це не лише відмивання грошей. Приміром, якщо треба купити нерухомість в іншій країні.
Велика кількість українців, він в Іспанії створювали іспанські компанії і купували на неї нерухомість. В цьому немає проблеми. Є проблема в іншому. Якщо кошти, які заведені з України в таку компанію, мають незаконне походження, і далі ці операції на придбання майна, вони здійснені з однією виключно метою – легалізувати кошти, вкрадені або здобуті корупційним шляхом. Але довести це непросто. Після гучного скандалу «Панама Пейперс» у 2016-му, коли журналісти оприлюднили імена відомих бізнесменів, політиків з усього світу, які вирішили зекономити на податках, в Україні напрацювали цілий пакет антиофшорних змін до законодавства. Ухвалили його лише 2020-го. Це вперше за історію України прийнятий закон антиофшорний, який дійсно змушує тих людей, які користуються офшорами, сплачувати податки в Україні. Це не якісь ефемерні фейкові законодавчі ініціативи заборонити офшори чи посадити власників офшорів. Це дуже складна система правових норм. Але в повному обсязі ця система так і не запрацювала. Не встигли. Тобто ми знаємо, що і у влади, і у чиновників зазвичай водиться мати один-другий свій офшор чи іноземну компанію. І не всі вони встигли їх або ліквідувати, або іншим чином якось переструктуруватися в більш таку респектабельну юрисдикцію, наприклад, Австрію чи там якусь іншу європейську країну, там Нідерланди, з якою ми маємо договір про уникнення подвійного оподаткування, там, де така стійка фінансова і банківська система, яка буде слідкувати, щоб не було ніяких незаконних оборудок. Ми розуміємо, що раніше 23-го року ми не побачимо ні декларацій про офшорні компанії, ні податків. Фактично, єдине, що може загрожувати тим, хто використовує офшори, це зіпсована репутація. А захистити економіку від втрат допоможуть лише кардинальні зміни. Було б абсолютно правильно депутатам Верховної Ради в ближайше час, максимум до кінця цього року, прийняти закон, який би вивело би правового поля всех граждан Украины, независимо от занимаемой должности, если они будут обладать правами на офшорные компании, иметь офшорные счета. За даними Міжнародного валютного фонду, щороку податкові гавані коштують урядам до 600 мільярдів доларів втрачених податків. Ірина Розова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Крадіжка на мільйон. Будівельну фірму, що облаштовувала велодоріжки у Львові, підозрюють у привласненні бюджетних грошей. На причетність до схеми перевіряють також міських посадовців. Подробиці справи дізналася Христина Гашенко. Велодоріжку неподалік центру Львова компанія почала прокладати ще у 2019 році. Підрядника в міськраді вибрали за результатами відкритого конкурсу. Мовляв, у нього була найменша ціна за будівництво 2 кілометрів велодоріжки. Обіцяли все зробити за 36 мільйонів гривень. Тобто був кошторис відповідний, з відповідними якісними матеріалами, так як ми всі кошториси закладаємо. Тобто умови були досить такі якісні, так, як вимоги до самого об'єкту. Роботи розпочали за графіком, планували впоратися за рік. Утім, через карантин підрядна компанія із термінами запізнилася. Цього року не проклали жодного метра велодоріжки. Підрядник встиг виконати лише частину робіт. Відремонтував тротуари та встановив бордюри. А ось саму велодоріжку так і не закінчив. За виконане отримали 14 мільйонів гривень. Та ціною проєкту зацікавилися правоохоронці. У міській прокуратурі виявили, керівництво компанії завищило вартість робіт. Підробили документи, де вказали їм заплатити більше. Було встановлено, що службові особи вказаного підприємства заволоділи коштами на суму понад 1 мільйон гривень під час будівництва велосипедних доріжок. За вказаним фактом оголошено підозру керівнику вказаного підприємства. Компанія в місті будує не вперше. Раніше на замовлення цього ж департаменту Львівської міськради будували кільце на одній із місцевих доріг. Поговорити про вартість останнього проєкту ми спробували з керівництвом підприємства. Адресу знайшли на офіційному сайті «Юконтрол». Дізнаємося, будівельники тут орендували приміщення протягом тривалого часу. Та зараз їх уже немає. З 1 вересня вже розірвана угода з ними. Цього року? Так. А чого розірвали? Невеличке приміщення вони знімали. У нас тут ремонти. Ми хочемо піднімати оренду. Так що їм, видно, не підійшло. Де зараз представники компанії, у міськраді кажуть, не знають. Востаннє офіційно спілкувалися ще до виявлення правоохоронцями порушень. У суді чиновники збираються визнавати себе постраждалою стороною.
В принципі, поки що в нас немає інформації про де-юре залучення міської ради, так? Я думаю, що воно буде. Якщо дійсно були зловживання, так, то мають бути настати відповідні санкції. Тим часом у прокуратурі розглядають ще одну версію, чи міг підрядник бути у змові з посадовцями міськради. Наразі ця інформація перевіряється в межах кримінального провадження, і відповідно до завершення досудового розслідування в провадженні буде прийнято відповідне рішення. Керівнику фірми-підрядника загрожує до 12 років позбавлення волі. Тим часом правоохоронці перевіряють вартість ще одного шляхового об'єкта у Львові. Спорудження кільця на одному з перехресть обійшлося міському бюджету в 170 мільйонів гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Встигнути за два дні. Останні кілька тижнів бізнес та громадські організації штурмують державних реєстраторів. Всі поспішають повідомити про своїх кінцевих власників. Тим, хто не встигне, вже після 10 жовтня загрожує чималі штрафи. Люди скаржаться, мовляв, часу замало, а сама процедура – це бюрократичне знущання. ЦНАПи з усіх боків оточені людьми. Така ситуація майже біля кожного відділення по всій країні. Стоять представники компаній і громадських організацій. Вони намагаються потрапити до державного реєстратора. Чергу займають ще в досвіта. Даю звіт про кінцевих бенефіціарів. Отакий добрий ранок. Україна, Івано-Франківськ. Дуже знаково під державним прапором зібралася черга на виконання закону України. Йдеться про закон, ухвалений парламентом наприкінці 2019-го для боротьби з відмиванням коштів і фінансуванням тероризму. Головна новація – усі юридичні особи, серед них і товариства з обмеженою відповідальністю, громадські благодійні організації, приватні підприємства, фермерські господарства повинні надати структуру власності компаній та вказати фактичних власників фірм, які їх контролюють. І встигнути треба до 10 жовтня, інакше штраф до 50 тисяч гривень. Я вважаю, що потрібно більше часу надати, тому що люди не встигнуть це зробити. Пані Леся – голова гаражного кооперативу. Вже кілька днів намагається здати документи. Приходить за кілька годин до відкриття, але щоразу застає кілометрову чергу. Каже, не розуміє, як їхній кооператив може бути причетним до відмивання корупційних коштів. Я вважаю, що потрібно великим підприємствам це здавати, а такі, які мають по одному власнику, цього не потрібно, тому що ці дані є вже і так внесені. І були, і залишаться. Це повторення одного і того ж самого. Подавати відомості мають і так звані сплячі компанії, які давно вже не працюють. Петро Васильович якраз власник такої. Про те, що теж має надати таку інформацію, дізнався випадково. І таких, як він, у черзі – половина. Раніше надсилали письма, то я знав, а тепер електронно, що зробили якось, ну ти як, за годину наперед стоїш, чекаєш, холодно, і вже дивіться, скільки людей чекає. Я тут стою, пощо? Мені не зрозуміло, чому ми рухаємося цим шляхом. Невже не можна елементарні речі привести до цивілізованого варіанту? У центрі надання адмінпослуг кажуть, вони фізично не встигають усіх прийняти. Не в всіх громадах є державні реєстратори, як по бізнесу, так і по нерухомості. Одна основна проблема в тому, що надзвичайно велика кількість людей, суб'єктів господарювання, активізувалися в останні тижні, останні дні. Не зверталися раніше, бо просто не знали, тож усі й кинулися в останні дні. Щоправда, здати документи можна і через приватних нотаріусів, але це коштує не дешево. Боже, там такі гроші платити? 3-4 тисячі? Загалом в Україні на сьогодні понад мільйон юридичних осіб, які повинні подати відомості про кінцевих бенефіціарів. Станом на четвер це зробили тільки трохи більше, як 170 тисяч. Що всі не встигнуть, зрозуміло було і раніше, кажуть експерти. Тому ще в липні в парламенті зареєстрували законопроєкт, який мав продовжити термін подання. І сьогодні, в останній день, депутати законопроєкт таки ухвалили. Це, скажімо так, полуміра, і ми сьогодні виходимо з тим, що нам необхідно це внести зміни, враховуючи ці величезні черги, які стоять зараз під СНАПами до нотаріусів, які там цілодобово. Нам необхідно скоригувати вказаний закон і визначити, що певні юридичні особи, наприклад, такі, як я сказав, власники і кінцеві бенефіціари, фізичні особи. Якщо закон таки змінять, то кількість тих, хто має подати інформацію в державні органи, скоротиться в рази. Зі списку вилучать громадські організації, благодійні фонди, гаражні кооперативи та садові товариства. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Однак вже сьогодні надвечір у Мін'юсті повідомили, що нарахування штрафів розпочнеться із грудня, а не з 11 жовтня.
Підвищити пенсії українцям вимагає опозиція. Верховну Раду закликали підтримати коштами всіх, а це 11 мільйонів пенсіонерів, та повернути виплати чорнобильцям і військовим. А ще наполягають збільшити витрати на субсидії та зменшити комунальні тарифи. В опозиції сподіваються, що ці норми внесуть у бюджет на наступний рік. Щоб частина грошей, які є сьогодні в бюджеті, були направлені, спрямовані на підняття індексацію пенсій всім 11 мільйонам пенсіонерів країни. І ми вимагаємо, щоб людям дали економічно обґрунтовані тарифи, щоб знизили тарифи як для комунальної сфери, як для промислових підприємств, так безумовно для кожної української родини. Це ті червоні лінії, які повинні бути вирішені в цьому парламенті сьогодні. Теракт в Афганістані. Смертник підірвав себе в одній з мечетей у провінції Кундуз. Місцеві медіа повідомляють про 46 загиблих. Поранені 1,5 сотні людей. Жертвами вибуху стали шиїти. Жодне з терористичних угрупувань не взяло на себе відповідальність за цю атаку. Утім, як повідомляє агенція «Франс Прес», у минулому шиїцькі святині часто ставала мішенями бойовиків Ісламської держави. Організація ворогує з Талібаном, який зараз контролює Афганістан. Це сталося близько другої дня. Усі мусульмани зібралися в мечеті на п'ятничну молитву. І тут стався вибух. Я був поблизу, і те, що побачив, нагадувало сцени кінця світу. Чому це стається з мусульманами? Яку релігію маємо сповідати, аби припинилася бійня і нас заборонено було вбивати? Ви навіть не уявляєте, скільки набіжчиків сьогодні мені довелося перенести в свою автівку. І жодних карет швидкої не було поблизу. Український військовий поранений на Донбасі у важкому стані. Зараз він у лікарні. Противник знову б'є із важких калібрів. І сьогодні вже 6 обстрілів із заборонених мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Наші бійці зупинили ворожі атаки вогнем у відповідь. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Рельєф такий, що вони прицільно, їм важко працювати. Ми на висоті. А вони знизу. Шалений степовий вітер гне до землі кущі. Таке враження, ніби окопи наповнені постійним шумом. Українські передові позиції поблизу окупованого Первомайська на Луганщині. Нещодавно тут відбулося масштабне переміщення сил супротивника. Ротація пройшла, там техніка їздила, щось в них багато техніки. Таке впечатлення, наче в них батальйон мінявся, або бригада якась мінялася. Але ж... Один був приход там з РПГ. Хоча зазвичай після ворожої ротації кількість обстрілів зростає. Можливо, причина затища саме потужний вітер, що дме над степом цього тижня, припускають вояки. Не будуть вести прицільний вогонь. В прицільному вітрі не буде літати безпілотна авіація. І, в принципі, можна навіть щось поробити. Тобто, чуточку розслабитися. А мінус, тому що не чутно, що робиться близько. Тобто, якщо підійдуть, то можуть ближче підійти, чим зазвичай. А підходити ворожі піхотинці намагалися, принаймні до останньої ротації. Вночі в основному виходять з посадки, починають. А з чого? РПГ, постоніки. Мусимо давати відповідь. Показник такий. Вони починають, ми закінчуємо. І коли... До того моменту, коли вони запрошують переміря. Оце такі показники. Переміря запрошують, значить, що ти їм вже там не нравиться, що ти не так. Чи що? Чи що ми там вважаємо? Я так вважаю, що адекватно відповідь. Можна, звісно, більше, але теж треба бути людьми. Бійці на цих позиціях досвідчені. Більшість на війні з 14-го. Попри роки позиційної війни на виснаження не втратили завзяття. Бо добре розуміють, навіщо вони в цих окопах і кого захищають. Мотивація, сім'я. Якщо я тут буду тримати ворога на відстані, значить там буде легше жити. З Луганщини. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». ДТП за участі мера. Резонансна аварія сталася напередодні ввечері у курортному місті Яремчі. Авто на великій швидкості вилетіло на зустрічну смугу, врізалося в іншу машину. Обидва водії у лікарні зараз, пасажирів в автомобілях не було. В одного з чоловіків у крові виявили алкоголь, а саме у міського голови Яремчі Андрія Мироняка.
100 тисяч гривень за напад у потязі. Таку суму за рішенням суду отримає Анастасія Логова. Я нагадаю, що торік у липні у поїзді Маріуполь-Київ жінку жорстоко побив і намагався зґвалтувати п'яний чоловік. Рішенням потерпіла незадоволена. Вона вимагає 500 тисяч гривень. Каже, що її маленький син, який був очевидцем цього нападу, також морально постраждав. А також, за словами Логової, вона досі лікує травму шиї, а ще потребує допомоги психологів. Подешевшав, але незначно. На європейській енергетичній біржі ціни на газ пригальмували. Тепер 1000 кубів коштує приблизно $1000. Утім, це все одно дорого. І це перед самим початком опалювального сезону. Як будемо зимувати і чому ціни на газ для побутових споживачів змінюватися не будуть? Про це в матеріалі. Газ подешевшав. Відносно. До 1300 євро за 1000 кубічних метрів. Але це теж дорого. Європа вперше стикнулася з ціною газу, яка б'є рекорди кожного дня. Ми маємо в сховищах сьогодні достатній запас газу. Це майже 19 мільярдів кубів, достатньо, щоб пройти опалювальний сезон. Який розпочнеться вже з наступного тижня, оскільки він обійдеться, хто і скільки платитиме за газ цієї зими. А хто не переживе, це я пенсіонер, звісно. Так, лаконічно Зоя Іванівна описує страхи кожного українця. З отопленням у нас проблема. Проблема яка? От я, наприклад, живу на второму етажі. Зимою 16, 16,5, 15. Понимаете, дійсно очень-очень-очень холодно. Холодно в квартирі чи ні, але восени традиційне опалення дорожчало. Але цього року пані Зої хвилюватися не варто, бо для всіх побутових споживачів діє річний тариф. Всі члени нашої асоціації, постачальники природного газу для населення, приуклали з НАК «Нафтогазом» контракти і до кінця опалювального сезону будуть забезпечені природним газом. Близько 30 постачальників, близько 30 збутів. Тобто майже по всій країні. У клієнтів найбільшого постачальника «Твігазбут» ціна зафіксована майже 8 гривень за куб. Наша компанія застрахувала всіх споживачів Хмельниччини на весь опалювальний період від здорожчання ціни. Є зафіксована ціна, яка буде діяти до кінця опалювального періоду, тобто до кінця квітня місяця. Даним контрактом передбачені достатні обсяги газу для забезпечення майже 267 тисяч клієнтів нашої компанії. А як щодо інших клієнтів, тобто тих, хто гріється централізовано? Юридично всі теплокомуненерго отримують газ за промисловим тарифом, а той вищий, ніж для побутових споживачів. Тож виникає питання, чи будуть рости ціни на тепло та гарячу воду? Я думаю, що ні. Якщо меморандум, там, плюс якісь здравий смисл зробити. Пан Володимир мав на увазі рішення, яке ухвалили на Конгресі місцевих та регіональних влад. Минулого тижня на засіданні підписали меморандум між місцевими владами та «Нафтогазом». Якщо коротко, то вартість опалення змінюватися не буде. Сьогодні на цьому засіданні між урядом нашої держави, між НАК «Нафтогазом», Асоціацією міст України і нашим Конгресом місцевих та регіональних влад ми підписуємо меморандум, згідно якого до кінця опалювального сезону тарифи на тепло, тарифи на гарячу воду для населення не будуть зростати. Я вважаю, що це велика перемога. Ми всім вам дякуємо, це вам оплески. Я думаю, що люди цього чекали. Пану Володимиру опалення обходиться у 2,5 тисячі на місяць. Тарифи піднімати в платіжках споживачів не планують. Ціна газу для бюджетної сфери за меморандумом становитиме 13,50 за куб. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Англійський футбольний клуб «Ньюкасл» у центрі політичного скандалу. Цю команду щойно придбав інвестиційний фонд Саудівської Аравії. Якщо вболівальники на сьомому небі від щастя, то правозахисники називають це угодою з дияволом. Чому, розкаже Світлана Чернецька. Новина про купівлю улюбленої команди стала для вболівальників справжнім святом. Вони, не домовляючись, зібралися біля стадіону, щоб порадіти гуртом. Клуб «Ньюкасл Юнайтед» – один із найбільших в країні і має понад столітню історію. Але останніми роками команді ледь вдається втриматися в прем'єр-лізі. Вона на передостанньому місці в турнірній таблиці.
Я на сьомому небі від щастя. Цього моменту чекав 14 років. І справа не в грошах. Йдеться про надію. Зокрема, на те, що прийдемо на гру і наша команда заб'є гол. Це новий старт. Фани сподіваються, що завдяки важким гаманцям саудів у клуб полються інвестиції. Він таки вибереться з тривалої кризи. У всіх минулих невдачах уболівальники звинувачують попереднього власника клубу, мільярдера Марка Ешлі. Той не надто переймався долею команди і не вкладав у неї коштів. Продати намагався кілька останніх років, тож пропозиція із Саудівської Аравії стала для Ешлі дуже доречною. Щоправда, його радості та ейфорії вболівальників не поділяють правозахисники. Абсурдно, що люди, звинувачені у воєнних злочинах і злочинах проти людяності, грошима можуть прокласти шлях до верхівки англійського футболу. Це очевидна спроба саудівського уряду завдяки спорту та гламуру прем'єр-ліги відбілити свою жахливу репутацію. Вболівальники мусять задуматися щодо ситуації з правами людини, жінок і представників ЛГБТ-спільноти в Саудівській Аравії та не мовчати про ці порушення. Правозахисники закликають прем'єр-лігу переглянути критерії схвалення таких угод і брати до уваги питання щодо порушення прав людей. Утім, у корпорації кажуть, що отримали юридичні гарантії від саудівського уряду не втручатися в управління клубом. Усе, чого хочуть вболівальники, щоб їхня команда перемогла. Якщо ці гроші допустили до прем'єр-ліги, то до фанатів не має бути жодних питань. Звісно, ми продовжуватимемо боротися з дискримінацією в усіх проявах. І особисто ми вважаємо жахливим зловживання правами людей. Новий власник клубу – найбагатший приватний фонд у світі – суверенний інвестиційний фонд Саудівської Аравії. Його контролює спадкоємний принц Мохаммед бін Салман. Серед іншого, американська розвідка вважає його причетним до жорсткого вбивства журналіста Джамаля Хашогі, який критикував владу країни. Завдяки новому власникові Ньюкасл Юнайтед став найбагатшим клубом англійської прем'єр-ліги. Грошей у нього тепер утричі більше, аніж у всіх решти 20 команд разом взятих. Утім, ця історія точно матиме продовження, адже не виключено, що до перевірки угоди з купівлі залучать незалежного регулятора. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Лауреатами Нобелівської премії миру стали журналісти. Це головний редактор російської нової газети Дмитро Муратов і засновниця філіппінського видання «Реплер» Марія Ресса. За що саме їх нагородили та чому саме Нобель миру щороку спричиняє найбільше суперечок, розкаже Марина Біленька. 329 людей та організацій претендували на Нобелівську премію миру. Це один з найбільших показників в історії. Фаворитом довго вважали Всесвітню організацію охорони здоров'я. Високі шанси пророкували і лідерам опозиції Білорусі та Росії Тихановській та Навальному. Норвезький Нобелівський комітет вирішив вручити премію миру за 2021 рік Марії Ресі та Дмитру Муратову за їхню мужню боротьбу за свободу висловлення поглядів на Філіппінах і в Росії. Водночас вони є представниками всіх журналістів, які обстоюють цей ідеал у світі, де ситуація з демократією та свободою преси нині доволі несприятлива. Дмитро Муратов – один із засновників «Нової газети». Видання, створене у 93-му, публікувало розслідування про гучні вбивства, корупцію та дії російської влади, зокрема, правду про Нордост і Беслан. 2014-го Муратов – один з небагатьох у Росії, хто публічно виступив проти незаконної анексії Криму, а рік тому підтримав білоруську опозицію. У Нобелівському комітеті зазначили, що йому доводиться працювати в умовах постійного тиску на медіа, а також попри переслідування та вбивства його колег. Безнаказанность убийства Политковской и безнаказанность убийства Истемировой, они, безусловно, привели к тому, что многие из тех, кто совершает репрессивные маневры в отношении российской журналистики, думают, что у них есть мощный союзник, это силовые структуры и власть. Раз 15 лет не могут раскрыть, значит, наверное, знают, но не хотят сказать. Частину грошової нагороди, а це понад мільйон доларів, Муратов обіцяв пожертвувати фонду допомоги хворим дітям «Коло добра». Мы давно ее ждали, эту премию, потому что нас выдвигали не раз.
мы гордимся, гордимся, что наш главный редактор получил эту премию. Разом з Муратовим лауреаткою премії стала журналістка і співзасновниця видання «Реплер» Марія Реса. Її популярний англомовний портал «Влада Філіппін» вже багато років змушує самоліквідуватися. Проти «Реплера» та Реси відкрили 11 кримінальних проваджень. Її особисто звинувачували в несплаті податків та поширенні наклепу. Відтоді журналістка стала символом боротьби за свободу преси на Філіппінах. Коли хтось атакує медіа, часто це схоже на вбивство посланця. І ми намагаємося розв'язати цю проблему різними способами. І це визнання – нагорода для нашого видання. Адже всі ми знаємо, як важко сьогодні бути журналістом «Реплера». Сподіваюся, це додасть нам снаги продовжувати боротьбу за правду. Торік Нобелівську премію миру отримала Всесвітня продовольча програма. Багато галасу, як пише BBC, спричинили присудження Нобеля миру 44-му президенту США Барака Обамі. Коли став лауреатом, щойно вступив на посаду і не встиг зробити багато. Критиків також непокоїть пожиттєвий статус нагороди, адже її неможливо відкликати, навіть якщо колишній лауреат потрапляє в скандал і більше не може асоціюватися з миротворчою діяльністю. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора. Побачимось.